Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Український співак Меловін, якому була поставлена невеликовна хвороба, розкрив деталі свого раціону. На своїй сторінці в інстаграм артист вирішив відповісти на цікаві питання своїх підписників. Одне з яких стосувалося харчування при цукровому діабеті. Меловін відверто поділився, що після діагнозу він відмовився від деяких продуктів і зараз акцентує увагу на овочах. Відзначивши, що втратив близько 17 кілограмів, співак пояснив, що його харчування складається з продуктів з низьким глікемічним індексом. У мене цукровий діабет моді типу генетичне захворювання. Харчування повністю змінилося. Більше овочів в раціоні. Не їм картоплю, відварний буряк. Моє харчування це продукти з низьким глікемічним індексом, тому вже мінус 17 кілограмів за цей час, розповів Меловін. Співак відзначив, що таке особливе харчування не зіпсувало його настрій а навпаки, він почувається краще і відзначає поліпшення функцій свого організму. При цьому я відчуваю себе класно, більш продуктивним і емоційно стабільнішим ніж до діагнозу додав артист. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Нагадаємо, що Меловін відверто розповів про свою невиліковну хворобу на своїй сторінці в інстаграм. Виконавець назвав свій діагноз, підтверджений лікарями. Він страждає на цукровий діабет, зазначивши, що ця хвороба є спадковою, передалася йому генетично. Меловін закликав своїх підписників бути уважними до свого здоров'я та регулярно перевіряти його. Цукровий діабет це серйозно. Головне слідкувати за собою, любити себе. І постійно перевіряти, будь-який вид діабету може спричинити серйозні проблеми, якщо не дотримуватися рекомендацій, підкреслив співак. Меловін також розповів, як дізнався про свою хворобу. Це сталося під час планового хірургічного втручання, коли він хотів видалити грудки більше. Але для цієї операції потрібно було пройти аналізи, після чого лікарі виявили цукровий діабет. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.